охороняємо північні рубежі. За 500 метрів знаходиться Республіка Білорусь, контролюємо водну ділянку. Поки все спокійно. У цьому місці кордон України з Білоруссю проходить фарватером річки Дніпро. Вночі бувають, літають шахеди, трізбили, залітають з території Російської Федерації. Командування об'єднаних сил ЗСУ перевіряє стан справ на державному кордоні з огляду на нові виклики. На території Білорусі нині розташовані підрозділи вагнерівців. Вирішили, де на яких ділянках треба ще наростити інженерне загородження, як невибухового, так і вибухового типу. А це вже сухопутна ділянка українсько-білоруського кордону. Цей міст через річку Дніпро на кордоні з Білоруссю був підірваний 24 лютого минулого року, аби завадити окупантам зайти на територію України. Ну, ви знаєте, що на території Білорусі от за останні дні переміщувалися найманці ПВК «Вагнер»? Так, чули, ну, прослуховуємо, слухаємо. Ну, не, ну вони поки перемістилися далеко від нашого кордону, близько 200 кілометрів. Я так, але, інформацію. Але необхідно буде і в подальшому вживати заходів. Це, в першу чергу, це протипіхотне мінування. А от там, де Україна ділить межу з Росією, окупанти регулярно перевіряють кордон на міцність, кажуть наші захисники. Вчора зафіксовано буквально свіжий перетин державного кордону. Це на російській ділянці, відповідно, вступили в вогневий контакт. Противник поніс певні втрати, відійшов. Прикордонники кажуть, готові до провокацій з боку ворога, навіть до вогневого протистояння. Все оснащення воно є, щоб стійко стояти на цьому місці, відбивати ворога. Але, ви знаєте, завжди чогось не вистачає. Камер спостереження, теплових камер спостереження. Усе це є в наших іноземних партнерів, наголошують військовослужбовці. А отже, сподіваються, незабаром у достатній кількості з'явиться і на кордоні. Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».